Всім привіт! Кліо 4. Був придбаний автомобіль, привезений з-за кордону. Їздив автомобіль все добре, ніяких звуків, ніяких скрипів, нічого не було. Півроку. Потім, після їздження по наших дорогах, почалися звуки трішки від дверей, коли їдеш по такій веселій дорозі. Майже усі дороги у нас такі. Я вирішив зробити антискрип дверей і покажу, як я це робив. Придбано було ось такий от патрубок 10 сантиметрів. Це вже я вирізав на якийсь автомобіль. Діаметр внутрішній 18, можна і на 19. Ось так на автомобілі виглядає те, що ми вирізали. До кожного автомобіля ось ця от ширина буде різна. Ось покажу. Бачимо, да? Воно вже в пилюці, тут вже я дуже багато їжджу. Так, і воно, резинка впирається сюди. Ось тут. І вона краще фіксує дверку. Дверка не рухається. Завіси не розрухуються. І сама дверка теж не просідає. І нема навантаження на завіси. Ось звук з цією резинкою. Нажимаю, рухаю автомобілем, нічого. І тепер знімемо цю резинку. Ось, не знаю. Будуть рухати, хоча тут є, ось там є резинки, де воно впирається собі. Є там таке місце, коли замок закривається. Але я думаю, ви чули. Ось зараз для порівняння одягну назад. Нема ніяких звуків. Так само. Тут ось. А зараз тут так само покажу. Ось витягуємо. Нема ніяких звуків. З цієї сторони точно так само. І тут так само. Так.
тихенько закриваються. Плотно сидять. Зараз заміряю, скільки ось ці от спереду я врізав. Можливо, хтось на Кліо захоче собі так само. Тому що, ну, залежно від того, який автомобіль, буває, що різна ось ця от ширина. Це у нас розмір ззаду, задня дверка. А це у нас розмір передня. Якщо зробити цю резинку за широкою, то вона вже буде просто впиратися сюди, ось в цей от гак. Тому вона повинна плотненько сюди, ось так. Стає вона і не дає дверці гуляти. Ця річ не новинка. Вони продаються готові під автомобілі, але, як на мене, дешевше в рази і простіше зробити з патрубка, один кусочок патрубка такого, 15 чи 20 гривень, щось таке я заплатив. Крім цього автомобіля, такі резинки робив на багато інших автомобілів, і Рено, і не тільки Рено, Кіа, Хюндай і інші бренди. Власники катаються вже роками, все добре. Вирішив показати і на своєму автомобілі. Всім вдачі, до нових відео! Хай у вас завжди буде тишина в автомобілі. Пока-пока!